У лікарняній палаті Дмитрові вже мало місця. Хлопець багато ходить і постійно шукає собі якесь заняття. Єдине, досі відходить від шоку. Каже, пам'ятає, як йшов ввечері до друга, а далі, згадує, прокинувся вже у лікарні. Версій багато, але нічого не помню. Як Дмитро отримав поранення, ніхто не бачив. Припускають, хлопець хотів перестрибнути через паркан, однак не розрахував сили, впав на арматуру. Непритомного Дмитра знайшов кочегар місцевої школи. Він каже, виходить вже йти додому з роботи, і дивиться, хтось там лежить. І думаю, хто там подивився, а той Діма. І зразу його давай до школи, бо, думаю, замерзне там зима. А потім визвали швидку. Через грубий зимовий одяг не одразу помітили, що Дмитро важко травмований, розповідає Тетяна. Хлопця із пораненням живота привезли до Червонограда. Черговий лікар Сергій Залозний каже, за півроку кілька разів оперував ножові поранення серця. І тут ситуація була схожа. Навколо серця воно огорнуте таким плащем, сумкою серцевою. І між серцем і тим плащом була кров, так, згортки крові. І ті згортки крові не давали серцю нормально скорочуватися і викидати кров в кровообіг. Тобто, грубо кажучи, серце було затиснуте. Терміново в лікарню викликали дитячого хірурга і почали оперувати. Тоді підозри підтвердились, у хлопця поранено шлуночок серця. Більшість пацієнтів з такою травмою помирають на місці. Йому тут залишалося ще хвилин, може 10-15 жити, от, без операції. Бо то вже така наступала термінальна стадія, що вже ще трошечки і вже би був кінець. Мати Дмитра Тетяна про поранення дізналась вже після операції. Разом із гарними новинами. Загрози життю її сина більше немає. Згодом його перевезли до Львова в обласну клінічну лікарню. Тут, кажуть, серце Дмитра працює не гірше, ніж до травми. Так, ми детально обстежували Дмитра, його серцево-судинну систему з особливим акцентом на стан серця і не побачили якихось значимих відмінностей або труднощів на даний момент. Можна сказати, що його серце працює цілком задовільно. Дмитро у лікарні залишиться ще на кілька днів. Його організм мусить відновитись, однак наступного тижня вже поїде додому. Вікторія Іваскевич, Оксана Лабойко, Віталій Дорош, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.